навчання саме гарні дівчата. От, тому, якщо ви бачите, що, наприклад, ви десь пройшли обуч, і ваш вчитель каже, що я даю вам сигнал, ну, для початку, там, на маленькому плечі добре, так, ну, типа, на маленькому плечі, якщо він вам розказав, який ризик можна ставити, не можна, якщо він вас повчає, то, в принципі, ок. Але якщо ви зайшли на якусь телеграм-групу і вирішили полудаманіть і ставить просто по якомусь сигналу, типа, всі свої бабки, типа, то це не є правильно. Дякую, що підписуєтесь. Підпишіться, будь ласка, на Телеграм, вам буде це корисно, хто займається крипто, хто тільки починає. От, якщо у вас нема там типу грошей, щоб брати у когось обуч, проходити зараз, обучі стоять не 3 копійки, вже ну, якби дорого, тому я раджу всім, хто не хоче там платити гроші за обучі, просто заходить на Binance і проходити обуч на Binance Академії. От, я колись теж проходила там. Давним-давно. В принципі, там теж дуже багато цікавого, дуже зрозуміло, тому у мене в тіктоці є в шапці профіля рефералка на Binance. Підписуйтесь, заходьте там в Binance Академію і розпочинайте навчання, перш ніж вступати в трейдить. Добрий-добрий вечір всім, хто заходить. Я не вдягаю, тому що він мені дав, і тому я все таке, а не намисно. Тернопіль, привіт. Я з міста Дніпро. Не була нікого в Тернополі, але я думаю, що все попереду. Дуже хочу в Україну, хочу знову, щоб все було добре. І жити в Україні, знаєте, типа, якщо мене спитають, в якій країні я б хотіла жити, знаєте, там, я б ніколи в житті там не хотіла б там жити ні в Америці, ніде. Ні в Польщі, ні в Америці, тільки в Україні, все. Тому що, ну, знаєте, коли всі свої, типу, так легше. Коли, от, наприклад, я живу в Польщі, я тут завжди почуваю себе таким-то чужбинцем, типу. На мене завжди якось не так дивляться, типу. І все таке, мені це, ну, не дуже приємно. Будь ласка, добиваємо ціль 20 сердечок. Де сердечки? Ало. Давайте, 20 сердечок накидаємо, будемо розмовляти, буде цікаво. О. Силіконова валюта. Тобі нема валюти. Про крипту. Та що було вже? Щось мало питають, пишуть про ці фари, що мені розмовляти. Дуже втомлена мені ця крипта вже сниться, чесно. А в телеграм-каналі написала сьогодні для вас два дуже цікавих поста. О, це для тих, хто от, дійсно хоче з самого початку розуміти, що таке ринок, що таке крипта і все таке. Ну, там дійсно цікаво і написано дуже просто, дуже простими словами. Я просто бачила дуже багато обучів, де людям, які не розбираються ні в крипті, ні в чому, вони їм дають в обучі таке, типа, знаєте, просто обуч кидають якусь книгу, в якої, ну, типу, люба інфу з якоїсь книжки, в якої просто все дуже важко. Ну, реально, все дуже важко, зразу якісь заумні слова і все таке, і люди просто не знають, що з цим робити, і сидять, типу, на лекціях і такі, да-да, я поняла. О, дякую, всі скидаємо майки, даруємо лайки, так, правильно. І ще цей... Подарунки даруємо. І даруємо ще подарунки. Тому, будь ласка. Дякую за троянди.
Дуже приємно. Завтра яблучки, давайте добуємо 20 сердечок, порозмовляємо щось цікаве, мені щось уже скучно. Да, давайте, хто за силікон, даруємо сердечко. Сьогодні буде сердечко. Проти будете, давайте за проти даруємо троянду, за сердечко. Ви повинні доказати мені, що ми сила, що ми за силіконові сіськи, за резину зимню, літню. Тебе питала, я говорила, я коли щось розповідаю, я можу просто не дивитися, в мене отак усе время летять вопроси, я можу просто не дивитися, щось розмовляти. Мені так легше, коли я щось, якусь мисль спіймала у собі, в мене в голові, блін, типу зараз взагалі куча мислей. Я оце, блін, декілька днів мучилась безсонниці, прикиньте, я лежу, питаюсь, нічого не думати, а воно мені в голову лізе, що там, де як, що там, куди, та сюди. Та в мене силікон, в мене все. Так, давайте по сердечку. Алло, хто за? Давайте, я знаю, що ви можете. Що за голосування? Голосування за те, хто за силіконові цицьки і хто проти. За силіконові цицьки даруємо сердечко, яке отут у мене в... А проти даруємо троянду. У неї нормальні силікони, такі як всі. Так, я просила не шари, типа. От, я просила собі натуральні. От. Бачите, це була моя ціль, щоб всі казали, що виглядаю натурально. Тому так. Миша, топ, дякую. Тільки за силікон, я за крипту. Та я теж за крипту. Дякую всім, хто дійсно займається криптою, хто дивиться мене, ті, хто... Коротше, в темі. Тому що є люди, які просто хейтять це, ну, типу, ті, знаєте, яких ринок любить ліквідувати. От. Вони потім кажуть, що трейдери це дно і все таке, але я дуже багато трейдерів знаю в Варшаві. Тут в Варшаві, я думаю, що навіть більше трейдерів, ніж всюди. От. В Варшаві у нас на офісі, там на метапі були криптологи, Костя Кудо. До нас приїжджав Слобоженко, типа, ну от ми були там на тусовках. Ну, коротше, це дуже круто, це інше життя, це вихід на легкі гроші. Ну, це не легкі гроші, я вам скажу так, але це легше, ніж десь на роботі. Типа, ти сидиш, ти, в принципі, предполагаєш, що да як. Подивився, знайшов точку входу, зайшов, виставив стоп, не підійшло, виставив іншу точку входу, пішов, все. Типа, це не пахати десь на заводі, не збирати клубніку, ні то, ні все, і сидиш, просто своїми мозгами заробляєш гроші. І тобі вистачає майже на все і більше. Тому всім раджу, дійсно, хоча б зацікавитися цим. Якщо ви прошарите, навіть з $50 можна підняти гроші, якщо ви прошарите, якщо ви дійсно задастесь цілью, повивчаєте інформацію, подивитесь якісь відоси, почитаєте щось, дуже багато зараз книг є про крипту, все таке. Це була моя ціль, потім ті, що суржиком піздявкою, відкачають права, хто на російській мові говорить. О, щось я взагалі не зрозуміла це. Я не буду нікого агітувати за крипту. Мені це взагалі, типу, це ваше діло, все таке. Максимум для тих, хто дійсно цікавиться і пише мене про навчання. Є навчання, нема навчання. У мене його нема. У мене є тільки телега, в якої я виставляю кожен день пости, які вам будуть цікаві, які вам роз'яснять, що таке крипта. Скоро запишу на ютубчик відосики, от, як я захожу в позицію, покажу вам, як я мою стратегію, як я бачу світ їх аналіз. От. Це я запишу на ютуб і вилежу в телеграм, тому, будь ласка, слідкуйте. Буде цікаво.
От. Можливо, покажу вам там в наступних ефірах наглядно, в прямому ефірі, як я це роблю і все таке. От. Це коли в мене пропадуть всі ці хейтери. Дякую всім, що підписуєтесь. Підпишіться ще на Телеграм. Мені буде дуже приємно. От, але не думайте, що там щось буде про силікон. Нічого там не буде, там все тільки про крипту. Тому, кому цікаво крипта, будь ласка, переходимо, підписуємося. І нікого не навчаю, не пишіть мені, будь ласка, за обучі, за все таке. Дуже багато людей пишуть. Я не навчаю нікого. У мене нема на це часу. От. Не було б у мене роботи, я б, можливо, навчала б всіх. Дякую. Не добивайте мені ціль 20 сердечок. Мабуть, буду виходити. Дякую всім, хто підписується. Всіх бачу. Дуже-дуже-дуже приємно. От сьогодні щось такий слабкий ефір. Слабкий актив. От, тому, навірно, мабуть, буду відпочивати. От. Бажати вам всім на добраніч, тому що сьогодні всі, може, як я, ліниві. В середньому скільки можна заробити? Ну, це взагалі залежить від вашого капіталу. Скільки ви готові вкласти в трейдинг? Від того буде залежати ваша прибиль. От. Я заробляю в середньому від 2 до 3 тисяч доларів. Це плюс я ще працюю на офісі. От. Від 5 тисяч доларів, це можна, якщо у вас є 5 тисяч доларів, можна більше заробляти в місяць, якщо правильно трейдити. Дякую, дякую, Артем. Так, будуть відосики, буде інфа. Сьогодні було 2 поста, завтра буде більше, але мені кажуть, що не треба більше виставляти день, тому що люди будуть відписуватися. От, але я хочу дійсно зробити так, щоб вам було цікаво, щоб ви цей, ну, мені не то, що там відпишуться, не відпишуться. Мені головне, щоб ви йшли, ви мені писали фідбек в Телеграмі, що вам це цікаво, а не просто подивилися все, і мені просто непонятно, хто що зрозумів з цього, хто не зрозумів. Тобі ж іноді просто думаю, блін, виставляють далі чи писати далі, тому що я пишу пости поступово, тобі ж про все, що треба, ну, типу, дійсно корисно.